Вже рік, як совине гніздо допомагає тисячам переселенцям в Ужгороді. Небайдужим вдалося видати більше 200 тонн гуманітарної допомоги. Волонтери, які тут працюють з початком повномасштабного вторгнення, із подивом згадують, як все починалося. Та якось, коли воно вже пройшло, то воно вже не важке. Коли якісь там виклики стоять перед нами, там, приміром, в березні, коли за день у нас було 1,5-2 тисячі осіб, то це здається страшно і треба працювати. Коли приходять люди з скаліченими долями, з проблемами, то це страшно. А так, в принципі, те, що вже пройшло, то вже не страшно. Людей було дуже багато. Я тут просто настільки багато людей було, я не знаю, проходимість була дуже велика. Я думаю, може і 1000 людей в день була тут, бо тут працювали і волонтерський пункт, і медичний пункт працював, і харчування було тоді. Навіть люди, було організовано місця для спання. Тобто люди навіть могли тут переночувати, поїсти, отримати медичну допомогу. Людям, які виїхали із зон бойових дій, дуже важко. У пункті вони отримують їжу, засоби гігієни, одяг та дитячі памперси. Вони дуже вдячні благодійникам. Вагони були в темноті, навіть телефони не включали. І почалась бомбіжка. Там одну ранили, останній вагон. Не буду, а то я. Помагають хорошо, якщо б не вони. Це Валерія. Харків'янка разом із дитиною перебувала під обстрілами у підвалі. На Закарпаття приїхала в березні, а в самому Ужгороді – з липня. Ми отримуємо допомогу в совиному гнізді раз на тиждень, раз на два тижні дають діткам допомогу. І так можна прийти у вільному доступі, отримати речі, гігієну, раз отримували продуктовий набір. Пункт відкритий і надалі. Щоб отримати в ньому допомогу, вам необхідно отримати статус ВПО на Закарпатті.